От чи так, так сказати, а дивимося і зберемо, що просто шата, ну от не дочі, ти так сказати. Ви хочете наше брати, я говорю, ідеологічно пахнет, ні, тут мені одна ж, от покрана там ще, я думаю, ой, блядь, мені капець, покрана, блядь, ротав, я покажу, покрана, блядь, пада, боря, блядь, сволочь, блядь, тварь.